Лута Лівре – нова система єдиноборства, що прийшла в Україну з Бразилії. Це різновид греплінгу, що у перекладі з португальської означає «вільна боротьба». В її основі – позиційне маневрування двох спортсменів, кожен з яких намагається підкорити суперника за допомогою больових та задушливих прийомів – завалювань, захоплень, китків, переворотів, підсічок, підніжок та інших. Ударні техніки у греплінгу суворо заборонені, так само і взуття. Екіпірування греплера складається з борцовського трико або шортів та футболки. Але вони обов'язково мають щільно прилягати до тіла, аби під час бою не надати комусь переваги. Це єдиноборство ще вважають тактичною або боротьбою шахів. Головна мета – примусити суперника здатися. Сьогодні ми проводимо ці соревнования. Це перше соревнування в нашому місті подобного плану. Турнір називається «Дніпро Челлендж». Я думаю, цей турнір буде у нас регулярним. Як мінімум, ми хочемо провести його два рази в році. И на данное соревнование приехало достаточно команд, в итоге 79 участников. У змаганнях взяли участь спортсмени з Одеського, Київського, Запорізького та Дніпропетровського регіонів. Такий розмах надає міському турніру право вийти на вищий, більш відкритий всеукраїнський рівень. Організатори у майбутньому сподіваються розширити турнір до міжнародного. Наші друзі по цьому виду також набираючи популярність новий спорт у нас как бы, в Україні. І ми були дуже раді допомогти в проведенні цього турніру, как бы, всячески допомагаємо розвиватися спорту в будь-якому направлінні в Україні. Ці змагання різновікові. Серед учасників – і школярі середніх класів, і дорослі чоловіки. Турнір проходив у два етапи. Спочатку виступили молодші учасники, а потім старші. Призовий фонд – дипломи і медалі. Крім того, після турніру відбувся розіграш 10 подарункових турнірних футболок, які дісталися учасникам із найкращою технікою бою в різних вікових та вагових категоріях. Ось цей юнак займається лута лівре 3 роки. Він ще не виступав, але вже відмітив, що учасники демонструють високий рівень підготовки. Каже, що для нього цей вид спорту – те, що треба. Цей спорт, от мій возраст, да, как бы, я не пацан, я не, ну і не возраст такий, да, за 50. Цей спорт, який дозволяє тримати себе в тонусі, тримати себе в формі, бути мощним, а також оттачувати свої навики, які пригодні і в повсякденній житті теж. Серед учасників були і дівчата. Наприклад, Катя теж займається цим спортом 3 роки. Ну, понравилось. Ну, братія просто займається, і я пішла. В дальнейшем хочу розвиватися, ну, щоб далі бути вже, участвувати. Станіслав Пивонос, Максим Бодріченко. Новини 9 каналу.